що тепер робити? Як бути без гаманця? Не реви. Що? Не реви, кому кажу. Вибачте, а ви хто? З крилами. Хто я такий? А, Янгол? Янгол? Охоронець. Це фрагмент другої серії серіалу «Шкільне реаліті 2». Над ним понад 70 учасників з Мелітопольської школи номер 23 працювали протягом 2 тижнів. Першу серію знімали у Харкові. За сюжетом, головна героїня Вікторія наприкінці серії загубила квитки на потяг. А мелітопольська команда мала продовжити історію подорожі героїні з Харкова до Мелітополя. У цьому головній героїні Вікторії допоміг Янгол-охоронець. У його ролі – мама учениці 4 класу Катерина Корнієнко. Наша тема «Етнічні групи українців» для нас була дуже складною. Ми були другими, ми мали знімати другу серію. Кожна серія мала бути за сюжетом, носити в себе якусь структурну одиницю. Ми були тією серією, в якій ми мали поставити проблему. Проблему етнічних груп українців. Обов'язкова складова була заключена в тому, щоб ми показали освітній процес. Саме з цієї теми, як у нас відбувається навчання в школі і показати якісь інновації. Нашу серію за змістом, за змістовим компонентом мали продовжувати наступні команди. Тобто вони ще мали бути пов'язані логічно між собою і тематично, і змістовно. На залізничному вокзалі у Мелітополі головну героїню серії Вікторії зустрічає її подруга Дарина. Дівчина познайомила Вікторію зі своїми друзями та занурила у шкільне життя. Ми вирішили, що більш логічно було пояснити, як вона туди потрапила. Чому вона туди поїхала? Ми вирішили створити роль подружки, яка раніше жила в Закарпатті, але потім переїхала. Потім Віка вирішила у неї погостювати. Ось і перша наша зустріч, якраз таки на вокзалі. Її зустрічаю я та мій брат, який якраз мого брата у серіалі грає. Потім ми вже відразу йдемо до школи. Ці зйомки були реальним викликом. По-перше, це був той самий карантин. У мене була така невеличка роль, я знімався там в початку в друзях, був другом Даші, однокласником, і ми потім робили разом квест. Ось, і я був на станціях. Ми вирішили робити квест, тому що ми хотіли показати щось неординарне, але це було, квест це не таке нове щось, але ну, це цікавіше, ніж урок. Нам так здалося, і ми вирішили робити квест, і ми зробили квест не на один предмет якийсь, а у нас було математика, українська мова, видове навчання, образотворче мистецтво. За словами учениці 4 класу Мелітопольської спеціалізованої школи номер 23 Ксенії Жардяцкене, під час зйомок вона брала участь у епізоді з квестом. У мене не було такої великої ролі, але я брала участь у квесті та іноді потрапляла в кадр. Ще у мене був тато, він грав козака. Маму мені там підмінили, тому що моя мама була янголом. Мені взагалі сподобалось брати участь. Це було весело, була спільна робота. Це було круто. Директорка школи Олена Тюріна у серіалі зіграла саму себе. Придумали сюжет діти. Діти, які спілкуються з тобою, діти, які беруть у тебе інтерв'ю, діти, які описують твою роль, яку ти повинна зараз зіграти, які слова сказати. Загалом в рамках проєкту у розробці було 10 фокусних тем, за якими учасники зі всієї країни знімали по 5 серій. Серія учнів Мелітопольської школи номер 23 перемогла одразу у 2 номінаціях. Найкраща серія в одній з 10 фокус-тем та в номінації «Участь поколінь». Анастасія Шевченко, Владислав Каящук, Сергій Львов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.